постановка буде зміксована, це буде і сучасні, з сучасними елементами, і, звичайно, не відходячи від історичної постаті та історичного фону, який не представлений в даній опері, ми будемо намагатися якось синтезувати. Ми не маємо за ціль акцентувати саме постать Богдана Хмельницького таку як історичну постать, а все-таки розкриваємо його людське нутро, це його кохання, звичайно, яке пересікається із його могутністю і величчю. Саме Данкевича, бо це знакова така опера, відома, але мало виконувана. Вона була поставлена давним-давно, вже в 50-х роках попереднього століття. І буквально ще, може, двічі після цього були постановки, і так неоправдано забулися. Партитуру з різних театрів знаходили, нотки для оркестру, це були в Києві, театри національного Києва. І театри Львівського оперного театру, опери та балету.